Наступний наш гібрид адаптер, всім давно відомий. Спочатку його позиціонували як аналог агресора, але як все. Він, на відміну від агресора, не переростає, має довший період зберігання. Ви бачите, який його можна загущувати. Люди вирощують його теж до 70 тисяч на гектар, мають головку стандартну до 2 кг. Тобто зберігання без проблем до березень, квітень місяць. Надзвичайно легкоростуча капуста, жаростійка, сухостійка, стійка до повітряної засухи, в чому була велика проблема останніх 2 років. Капуста не зав'язувалася через повітряну засуху. Але знову ж не забуваємо, що ця капуста середньопізня. Середньопізня, так. Це не типована пізня капуста, але з можливістю зберігання. Тому знову ж, коли ми порівнюємо зберігання пізньої капусти і біологічні втрати, це там по нашим продуктам це 5-7%. Тобто середньопізня – це втрати 15-18, а то навіть і більше. Ну, якщо по агресору це буде десь в межах 20, то по адаптору в межах 15%. Тому я ж кажу, основне не путати. Середньопізня з можливістю зберігання, але не для довготривалого зберігання. Знову ж, є певні вподобання кожного регіону і кожного періоду продажі, є форма голови. Тут не залежить ні смакові якості, не залежить абсолютно ні врожайність. Тут залежить просто вподобання самих людей. Комусь подобається плоска, комусь подобається кругла. Тому стандарт уже такий певний заданий осінь до Нового року. Люди купують у нас стандартно плоску капусту. Відповідно, після Нового року люди хочуть уже круглу капусту. Тут балансуємо. Є стандарти, є потреба ринку, відповідно, ми в цьому напрямку працюємо. Ломати, переломлювати наших споживачів доволі нелегко, і в цьому немає абсолютно ніякої потреби. Тому адаптер середньопізній – це такий баланс поєднання. Да? Можна продавати як на свіжий ринок через базари. Це буде стандартна 3-3,5 кілограми. Також можна продавати через супермаркет. 3 кілограми – це якраз нормально. Через те, що далі ми будемо говорити про наш зірковий продукт агресор, який в свій час наробив, я пізніше про нього розкажу, наробив такого перелому на ринку. То адаптер – це вже більш для людей, які запрограмовані на кінцевий результат, на кінцевий продукт. Тут немає такого, що одна голова у вас буде там 5 кілограм, інша буде там 3 кілограми. Це чіткий стандарт. Якщо ви заходите от на полі, бачите, да? Який він буде на початку ряда, в середині і в кінці. Тобто немає розмаху між самою вагою і формою. Все рівно, чистенько. Тому ми називаємо це високоінтенсивний продукт для людей, які розуміють кінцеву ціль, що вони хочуть отримувати на виході. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.